Починаючи з 4 жовтня, прилуцькі учні перших-четвертих класів харчуватимуться безкоштовно. Оплата здійснюватиметься за рахунок державного та міського бюджетів. До Прилук вже надійшли понад 3 мільйони гривень державної субвенції. Ці кошти направлять на відшкодування 70% ціни харчування. Інші 30% сплачуватиме міська рада. Тобто батьківська плата взагалі не зніматиметься. Про це в ході засідання виконкому повідомила Олена Ворона, начальниця фінансового управління міської ради. Надійшла з держави субвенція в розмірі 3 мільйони 235 тисяч гривень на оплату харчування учнів перших-четвертих класів. В 305-ту постанову внесено зміни, тобто додано цю категорію до безкоштовного харчування. Це автоматично передбачає, що ми повинні харчувати безкоштовно. Прилуцький міський голова Ольга Попенко дала доручення довести до відома дану інформацію спеціалістам управління освіти та директорам шкіл. Нагадаємо, раніше з міського бюджету відшкодовували 70% ціни харчування, інші 30% сплачували батьки. Відтепер учнів початкової ланки харчують за новим механізмом.